Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 вересня, середи. Сьогодні у випуску. Ціни як на дріжджах. Дорожчання хлібу передбачається не раніше, ніж за 2 тижні. Сумські правоохоронці затримали 2 нетверезих викрадачів автівки. Золота пора. Скільки триватиме тепла погода, знають синоптики. Ціни як на дріжджах. Дорожчання хлібу передбачається не раніше, ніж за 2 тижні. Втім, директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Івченко вже звертається до виробників хлібу, аби ті мінімізували підвищення його вартості. Останнє подорожчання на хліб в регіоні було у серпні та складало плюс 2%. А це, говорять агрофахівці, доволі стабільне коливання. Підігрів ціну – стрибок курсу долару. Підвищився тариф на комунальні послуги, газ, транспортні перевезення та борошно. Сьогодні в області достатньо продовольчого зерна, але ринок змінюється і ціна, ж ви бачите, як змінилася. У грудні місяці ціна на пшеницю 3-го класу складала 2200-2100. Сьогодні в нас купляють уже по 2500, по 2600. Додає, на борошно, що вироблено із зерна аграрного фонду, також затверджені нові ціни. В середньому вони зросли на 18%. Пшеничне борошно вищого гатунку, ціна з ПДВ 3760,11 копійок за тонну. Борошно пшеничне першого гатунку стало на сьогодні в аграрному фонді 3519,74 гривень. Борошно другого гатунку ціна на сьогоднішній день 3090,50 гривень, так, на 541 гривню, так, і пшениця, і борошно житнє 2443,59 копійок. На 164 гривні. Звісно, це не перше підняття ціни, та не останнє. Тому в департаменті сьогодні шукають шляхи мінімізації здорожчання хлібу. На тих сортах, які потребує кожен день людина, проста людина, маючи таку заробітну плату, ми б хотіли, щоб ціна була максимально зроблена з мінімальним підняттям ціни. Оце просив би це вас врахувати. А це наша буде вимога. Коли ми будемо підписувати з вами угоду, я просив би, щоб була калькуляція, ми бачили чітко. Хай 10%, ну ми розуміємо 10. На щось буде 20, на що 20. Але на основні хліби, щоб ми бачили, яка буде ціна. Так, з 1 вересня, згідно доручення Кабміну, борошно аграрного фонду буде реалізовуватись для випічки хлібу саме простої рецептури. Ваше бачення в цьому плані? Будемо випускати. Будемо випускати? Да, ми вже на список написали перечень рецептур на погодження. Які це будуть сорти хліба? Простий. Ржано-пшенічний, круглий. Ви це маєте в виду? Да, я маю на увазі. Круглий ржано-пшенічний буде з простої рецептури. У найкоротші терміни хлібовиробники зобов'язуються сформувати заявки щомісячної поставки борошна з аграрного фонду. До того, протягом 2 тижнів ціну на хліб не мінятимуть. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Міліцейські блокпости, які встановлені на усіх виїздах із Сум, доводять свою ефективність. Один з останніх прикладів – затримання 2 нетверезих викрадачів вантажного автомобіля. У 1-й годині ночі працівники ДАІ, які чергували на пересувному блокпосту, що на Курському проспекті, помітили вантажний автомобіль «Газель». Він на великій швидкості їхав з міста. На сигнал зупинитися водій машини відреагував тим, що сильніше натиснув на педаль газу. Правоохоронці розпочали переслідування. Я на службовому автомобілі почав переслідувати даний автомобіль. Характер руху автомобіля давав мені підстави вважати, що водій знаходиться в нетверезому стані, тому що автомобіль рухався не прямо, а переміщався з однієї смуги руху в другу. Під час переслідування водій автомобіля «Газель» не впорався з керуванням і створив зіткнення з моїм службовим автомобілем, від чого мій автомобіль виїхав на узбіччя дороги. Я продовжив переслідування автомобіля і в селі Верхнє Піщане водій «Газелі» знову не впорався з керуванням, його занесло і він перекинувся на правий бік на проїзну частину. Правоохоронці спочатку затримали пасажира автомобіля, він знаходився у салоні, а за деякий час знайшли водія, що ховався у ямі.
Слідством встановлено обом хлопцям по 20 років. Ідея викрасти автомобіль у них виникла після добрячої порції спиртного. Спочатку намагалися заволодіти стареньким москвичем, але не зумівши завести його, зосередились на газелі. Заява газелька. Я подошел до газели, достав свои ключи от квартиры, выбрал ключ от почтового ящика, вставил замок, повернул, дверь открылась. Я начал вставлять зажигание, не поворачивалось, потом вырвал провода, начал замыкать, машина завелась. Мы поехали в сторону трассы, Курского проспекта. Мы угнали автомобиль для того, чтобы у нас возникло большое желание покататься на нем. Начальник міського відділу міліції зазначає, за скоєне правопорушення хлопцям загрожує тюремне ув'язнення на срок до 8 років. Також він повідомив, що останніми днями правоохоронці не один раз вимушені були примусово зупиняти автомобілі і навіть із застосуванням зброї. Добою раніше, теж у нічний час, працівники були вимушені застосувати зброю для зупинки автомобіля. Водій, на диво, залишився неушкоджений, але за вчинені їм правопорушення його чекає сувора відповідальність. Нагадаємо, на усіх виїздах з обласного центру встановлено міліцейські блокпости. Вони потрібні для того, аби попередити проникнення у місто злочинців, зброї, а також не допустити провокаційних ситуацій, що мали місце у Конотопі та Шості. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Сумській області АТІВІ. Золота пора. На календарі 10-й день вересня. І хоча пожовклого листя поволі більшає, відчутними холодами осінь поки не дивує. Яку погоду найближчим часом прогнозують сумчанам синоптики, знають наші журналісти. Погода – панянка примхлива, тому сумські синоптики не ризикують заглядати далеко наперед. Прогноз склали лише на вересень. Останні дні погоду на Сумщині визначає поле підвищеного тиску, тому у нас отримується дещо тепліша від звичайної погоди. Найближчі дні до 15 вересня у нас утримається суха погода, досить таки тепла. В нічні години температура становитиме 10-15 градусів, а в день від 20 до 25. Після 15-го ми очікуємо зниження температури. Тоді середня температура і вдень, і вночі знизиться на 5 градусів. 21 і 22 вересня можливі дощі. Такою поведінкою осені, принаймні вересневою, сумчани цілком задоволені. Війна тебе мішає, все, а так погода прекрасна. Як для вересня погода цілком нормальна, ще ж буде бабине літо. Прохолодно, нема дощу, пилу мало. Втім, бабине літо, на яке чекають городяни, синоптики поки спрогнозувати не можуть. Бабине літо в нас, якби в народі, це період такий теплий період погоди, який спостерігається десь після 20 вересня. Зараз сказати ще важко, тобто це такий довгостроковий прогноз, але ми думаємо, що все ж таки воно буде. Для декого тепла та сонячна погода – ще й запорука гарного настрою. Виглядаєш на вулицю, якщо сонечко, то й на душі радісно. Якщо немає сонця, то якось вже настрій трохи падає. Поки погода сумчан балує, але навіть у випадку депресії люди знають, що робити. Краще всього боротися з депресією, чим себе зайняти. Якщо це постійно чимось займаєшся, просто часу витрачати на депресію нема просто. От і все. У мене немає депресії, в мене чудова робота, яка швидко від мене відганяє. А погода в цьому році за, як сказати, золота. Поки що депресії немає, погода більш-менш нормальна, правда, вітер сьогодні трошки підпортив настрій, а так все добре. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТІВІ. На цю годину я ставлю крапку, а свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Тож, все буде добре, інакше ніяк. Зустрінемось завтра у цій же порі. До зустрічі!